Ну і по роботі ТКГ окремо про американський аспект. На вашу думку, наскільки дійсно Володимир Зеленський зможе привести домовленості після зустрічі з Байденом про їхню безпосередню вже якусь у практичному вимірі долученість до мирного врегулювання? Я думаю, що президенту Зеленському потрібно наполягати на суттєвості документу, який підписував американський президент, який називається Будапештський меморандум. Це була відповідальність країни, яка була одною з ключових країн під час Холодної війни, про те, щоб все ж таки Холодна війна закінчилася роззброєнням одної з важливих країн, саме ядерним роззброєнням. Тому що це підтверджувало ту тезу, що ядерне роззброєння необхідне, що країна, яка позбудеться ядерної зброї, вона отримає гарантії своєї безпеки, вона нічого не втратить, вона не втратить свою територію, вона не втратить свій суверенітет, вона не втратить свою державність. Україна, підписавши цей документ і отримавши гарантії від тих країн-гарантів по Будапештському меморандуму, втратила свою територію. Частина території анексована, частина окупована. І це говорить про те, що всі майбутні ідеї по роззброєнню, ядерному роззброєнню світу ставляться під велике питання. Жодна країна не буде робити так, як робила Україна. А це говорить про те, що Сполучені Штати беруть на це свою беруть на себе цю історичну відповідальність. І якщо Сполучені Штати не будуть активно діяти для того, щоб убезпечити країну від окупації території і порушення державного суверенітету, це говорить про те, що це дійсно буде провал Америки і її потуги формувати демократичний світ, в якому все ж таки є права, порядок, міжнародне право. Після Афганістану особливо це актуальна тема, бо і Афганістан є, мабуть, кейсом дуже спорідненим і говорить про поразку американського підходу до демократизації світу. Повертаючись до Донбасу, на вашу думку, чи є ця можливість, бо, мабуть, і Джо Байден, і його команда розглядають, перш за все, будь-яку тему як потенціально виграшну для себе, і чи можуть вони там десь дістати електоральних балів, чи співпрацювати для, зокрема, і американської вигоди. Тема долучення до мирного врегулювання. На вашу думку, чи містить вона для американської адміністрації якісь абсолютно позитивні моменти, бали, які можна досягнути? Чи це лише головний біль, якого, мабуть, американці будуть уникати? Я думаю, що сьогодні питання Донбасу не буде мати ні жодного впливу на електоральні симпатії до президента Сполучених Штатів. Я думаю, що сьогодні президент дійсно думає про те, що робити з Афганістаном. Президент Байден. Оскільки після такого швидкого виходу американських військ із Афганістану і того, що трапилося моментально, буквально моментально з виходом американських військ, це дуже сильно вплинуло на його електоральні симпатії, і він втратив рейтингу перше за всю свою каденцію, от зараз, да, після виборів, його рейтинг впав менше, ніж на 50%. І це говорить про те, що це є величезна проблема, це говорить про те, що американці не сприймають такого рішення президента Байдена, і Байдену саме з цим потрібно щось робити. Тому любі інші ініціативи, які би президент Байден зараз здійснював там на інших геополітичних точках планети, я думаю, що вони не сприймалися би американськими виборцями так, як те, що зараз відбувається в Афганістані. Але це також і може бути позитивом для України. Тому що президент тоді би орієнтувався не на виборців, якщо ми говоримо про Донбас і Україну, а президент Байден би орієнтувався на логіку демократичного процесу і на захист світового порядку, в якому Україна має надзвичайно важливу роль на сьогоднішній історичний момент.